Добрий день, з вами супермаркет «Насіння». Сьогодні ми розповімо вам про оригінальну упаковку від компанії Lucky Seed. На оригінальній упаковці від постачальника Lucky Seed вказана назва томату, в даному випадку це Labada F1, вказано також кількість насіння, маса 1000, партія, дата пакування, схожість, сортова чистота. Насіння відповідає ДСТУ, оброблено тірамом. З іншої сторони упаковки вказано застереження щодо використання насіння та адреса постачальника. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.